Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Соломія Струс. 34-річна жінка, яка 12 серпня отримала опіки від ураження струму, перебуває в реанімації. Її стан стабільно важкий, повідомила виконувач обов'язків головного лікаря Тернопільської лікарні швидкої допомоги Світлана Вус. Стан 61-річного чоловіка, який також тоді травмувався, середньої важкості. Стан потерпілих на ранок задовільний. Стан хворої трактується як важкий, стабільно важкий. Варто зрозуміти, що це є друга доба опікової травми. Але хвора в свідомості, в контакті, показники гемодинаміки в нормі, активна. Стан чоловіка на сьогодні в середній степені важкості. Він перебуває на лікуванні в хірургічному відділенні. Стан стабільний. На сьогодні перев'язок не планується. Продовжується стаціонарне лікування згідно вимог протоколів. Планується повторний обхід професора Бігуняка, огляд і відповідна корекція буде внесена в лікування. Під час оперативного втручання було проведено некроектомію, очищення раневих опікових поверхонь, закладено лоскутками шкіри, проведена ксенодермопластика і відповідно підтверджено ступінь ураження. Щодо потерпілої, ступінь ураження 55%, важкість першого ступеня 2А-Б. Тобто комбіновано є поверхневі опіки і глибокі. Саме це усугублює і стан пацієнтки на сьогодні. У пацієнта площа ураження 13%, ступінь ураження 1-2А. Травми, відповідно, трошки ураження меншої площі і не такі глибокі. Рідні травмованих були у лікарні. Вони відмовились коментувати ситуацію і знімати їх на камеру не дозволили. О 10-й годині в лікарню прийшов власник будинку, де сталося коротке замикання. Чоловік представився Олегом. Прізвище називати не хотів і не дозволив знімати його на камеру. Сказав, що поспішає в правоохоронні органи і залишив нашому кореспонденту свій номер телефону. О 9-й годині ранку наш кореспондент Богдана Сарабун побувала на місці, де сталося замикання, щоб перевірити, чи проводять там ремонтні роботи, і поспілкуватися з власником. Це вулиця Ломоносова, 31, 12 серпня. Близько 21 години тут вибухнув високовольтний кабель. Вчора тут чергували патрульні поліцейські, які стежили за тим, аби люди не наближалися до кабелю. Зараз їх на місці немає. Також вчора це місце було обгороджене стрічкою. Зараз її зірвали. Власника будинку приватного, біля якого трапилося це все, на місці теж немає. Буквально кілька хвилин тому ми змогли додзвонитись власнику будинку. Він розповів про таке. Хто є власником будинку на Ломоносова 31, чи це ви? Це сім'я. Це ви також входите в склад сім'ї. Чи знали працівники, що йдуть кабельні мережі поряд і чи зверталися в РЕМ? Звертався до працівника РЕМу, так. А чи просили дозволу в РЕМу? В той самий день, коли був виявлений кабель, роботи були по рівнянню ґрунту зупинені і було повідомлено працівника РЕМ, який спеціалізується, як мені відомо, на таких роботах, про необхідність, ну, з'ясувати, чий це кабель і що потрібно далі робити. Очікували на його відповідь, були технічні моменти, пов'язані з перекидкою так званої напруги цього кабелю на основний, тому що повідомили, що це резервний кабель, він зараз задіяний, тому що основний пошкоджений. Мають, як то кажуть, якнайшвидше зремонтувати основний і тоді з основного, тоді з цього резерву на основний перекинуть. Це фірма проводила роботи, коли знайшли кабель? Це підприємець, який вкладає бруківку. Відбувалося рівняння ґрунту і був виявлений кабель. З середи до фактично неділі РЕМ, мені хочеться вірити, вирішував питання, щоб обесточити, чи як правильно сказати, щоб напругу з даного кабеля перенести на інший кабель. Були якісь складнощі, тому
такого роду складнощі мені невідомо. Причина, чому кабель вибухнув, ну, я думаю, експертиза має з'ясовувати правоохоронні органи. Чи допомагаєте ви травмованим? Так. Ми також кілька разів телефонували до начальника Тернопільського РЕМу. Його телефон вимкнутий, а в прес-службі сказали, що він перебуває на нараді. Сьогодні відзначають сторіччя філателістичного руху у Тернополі в центральному відділенні зв'язку Укрпошти. З цієї нагоди урочисто погасили 3 поштових мініатюри. Одна із марок – це репродукція картини «Наречена» тернопільської художниці Олесі Гудими. Зараз розкажемо. Ця картина називається «Наречена», і вона входить до складу вже сформованої колекції, яка має назву «Українська Мадонна». Зараз в Україні залишились лише 2 картини, і я дуже тішуся, що ви прийшли подивитися на цю картину. Для мене, як для художника, це є історична подія, і це є доказом того, щоб рухатися за любов'ю свого життя. Ця картина присвячена світлій пам'яті Паражанова і Миколапчука, тому що це люди, які вплинули на мій світогляд, і перш ніж її намалювати, я кілька разів передивлялася «Тіні забутих предків», щоб знайти ту наречену, яку намалювати. Українська Мадонна – це є розвиток української жінки, так, духовний і фізичний. За добу у Тернополі 143 рази викликали швидку допомогу. 33 людини госпіталізували. Цієї ночі в обласному центрі невідкладну допомогу викликали 58 разів. 15 осіб госпіталізували. Загалом в області було 425 викликів. Вчора пізно ввечері швидка виїжджала на місце ДТП, що сталося на вулиці 15 квітня. Там мотоцикліст в'їхав в автомобіль, який стояв на обочині. Зі слів очевидців, він рухався на високій швидкості. Його госпіталізували в університетську лікарню з відкритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку та іншими пошкодженнями. Хлопець у важкому стані. Окрім цього, вночі у Тернополі на вулиці Будного невідомі побили чоловіка. За словами медиків, чоловікові 38 років. Він мешкає у селі Озерна. У нього множинні забійні травми голови, черепно-мозкова травма і струс головного мозку. Його теж доставили в університетську лікарню. Про це нам повідомила старший лікар швидкої допомоги Стефанія Душак. У ці хвилини у Тернополі відбувається 6-й всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби серед юніорів пам'яті Євгена Ворка, президента обласної федерації греко-римської боротьби. Участь у ньому беруть спортсмени від 1998 до 2000 років народження. На турнірі перебуває Анжела Шова. Не пропустіть її репортаж о 17-й годині. На вулиці Острозького у Тернополі трапилась ДТП. Не розминулися автівки «Шевроле Авео» та «Сітроен». Травмованих немає. Водій автомобіля «Шевроле» Сергій, який не хотів називати свого прізвища, прокоментував аварію. Я їхав, жіночка виїжджала. Ну, винувата якби водій «Сітроена». Але, от, машини запарковані, дивіться. От. Реально, я і вірю, що вона мене не бачила. Так само, як і я її, тому що на парковані машини. Вона виїжджала, вона рухалась. Вона, коли побачила мене, зупинилась. Я нажав на гальмо, але якби, назустрічну вирулювати я теж не буду, тому що я потім нікому не докажу, що я не правий, хотів як краще. Я рухався по головній, а машина виїжджала з другорядної і... «19 серпня у Тернополі в Подолянах відбудеться благодійний гаражний розпродаж. Його організовує благодійний фонд «Вірні друзі». Тернополян просять приносити предмети побуту, кухонне приладдя, прикраси, сумки, гаманці, книги, картини, електроприлади тощо. Усі виручені від продажу кошти будуть спрямовані на потреби безпритульних тварин. За словами голови благодійного фонду «Вірні друзі» Алеля Пандре, зараз у волонтерів багато витрат. Зокрема, 18 цуценят вакцинують, один кіт лежить у ветлікарні на стаціонарі. Також стерилізують 3 великих собак. І на завершення про погоду. Сьогодні до кінця доби прогнозують грози. В окремих районах шквали до 15-20 метрів за секунду. Завтра вранці та вдень грози місцями зливи град, повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. На цю пору це всі новини. Більше розповість моя колега Ірина Терлюк о 17-й годині. We'll be right back.